Так приблизно становився авторитарним диктатором, фюрером Гітлер у Німеччині в 1933 році, коли переміг на виборах його партія, а потім що? Плебісциди, референдуми популістичні і так далі, і поєднав у себе і канцлера, і президента, і був об'явлений фюрером. І ще одне, я не хочу образити пана Зеленського, так, але це медицина. Він страдає синдромом Наполеона. Маленький карликовий зріст. Подивіться уважно російський фільм, де він грає головну роль «Поручик проти Наполеона». Подивіться за висновки психіатрів, психологів Путіна, такого саме маленького росту, який страждає синдромом Наполеона. Від цього нікуди не дінеться. І навіть деякі речі, якщо ви це не дивилися, а я вивчав закриту психологію і вже своїми колегами, психіатрами, психологами, подивився його виступ в парламенті, як він йшов до парламенту і що він витворяв. Ну, от, по саме слова і деякі погляди, які він кидав, і особливо картина, коли йому зробив справедливе зауваження народний депутат Олег Ляшко, яким, вибачте, він ненависницьким поглядом на нього поглянув і так далі, що все людина відчуває, от, ви знаєте, от, силу такого диктатора. Ще одне, я це описував з наукової точки зору, до висновка експертів, психіатрів, психологів, фізіологів. І, як правило, диктаторами, страшними диктаторами були люди карликового маленького росту. Об этом, кстати, писал Эрих Мария Ремарк в своей книге «Триумфальный абсолютно, арт», які страждають всі комплексом Наполеона. Але навіть це ж не страшно, Господи. Ну, от скільки там його? 162 чи 163, мене 170. Це не це ж характеризує, так сказати, людину, духовний його стан. Ви розумієте, що? А те, що з першого свого кроку, поклявшись дотриматися Конституції, конституційних прав і свобод людини і громадянина, так, ну, хай буде грубе слово, пнути Конституцію ногою і піти на її пряме порушення.